на Славутщині заготовляють деревину для військових. Ця партія поїде на Донеччину, розповідає головний інженер Славутської філії Державного підприємства «Ліси України» Віктор Туринський. Перед рубкою показує, на деревах ставлять позначки. В процесі цієї рубки формується насадження і вибирається від сталі рості пригнічені дерева. Решта дерев ще будуть рости тут 20 років. На цій ділянці лісу заготовляють деревину породи сосна. Продукцію відправлять на фронт для облаштування, зокрема, окопів та бліндажів. Як каже Віктор Туринський, вік дерев – 60 років. Цієї породи нашому підприємстві найбільше, а по-друге, для військових так само це саме оптимальна порода. Вона довговічна і може в землі лежати, і досить міцна. Понад 3000 кубометрів деревини безкоштовно передали лісівники Хмельниччини для потреб військових з початку року. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Резерв у Подільського лісового офісу станом на сьогоднішній день налічує понад 50 тисяч кубометрів деревини. І ще цього року є запити на понад 4,5 тисячі кубометрів деревини, які невдовзі будуть відправлені в зони ведення бойових дій. Запит на цей матеріал у військових є постійно, розповідає волонтер громадської організації «Вільні Юнайтед» Олександр Баурін. Був свідком, коли приїжджали до військових і навіть привозили деревину, їм тоді доставляли автомобілями великими, і вона була мокра, вона навіть не горіла. Тому дуже важливо підготуватися до зими. Адже окрім оборонних споруд, каже волонтер, деревину військові використовують у побуті. Для того, щоб захистити військових і так само зігрітися, тому що багато військових знаходиться в бліндажах, де температура набагато нижча і ночі там набагато прохолодніше. Як розповів директор Подільського лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» Василь Гончар, торік передали понад 2700 кубометрів. Це на 500 менше, ніж цього року. У межах Подільського лісового офісу, а це Тернопільщина, Чернівеччина та Хмельниччина, остання, каже, є лідером з поставок деревини для фронту. Лісопродукція їде у всі регіони, всі області, де наразі проходять бойові дії. Основний напрямок, зараз який ми постачаємо деревину, це Запорізький. Відправляють деревину, зокрема залізницею, розповідає інженер з лісозаготівель із Яславської філії Державного підприємства «Ліси України» Роман Бойко. Основною продукцією, яку ми поставляємо, це лісоматеріали круглі хвойних порід, сосна, ялина. Довжина 4-6 метрів, діаметр в основному це 15, група діаметру 15-19, 20-24. За його словами, залежно від запитів військових, в тиждень можуть поставити 2-3 вагони. У 2023 році нашим підприємством філії Заславського лісового господарства було поставлено для Збройних сил України 300 кубометрів. З початку 2024 року по сьогоднішній день ми вже поставили 1131 кубометр. Головний інженер Славутського лісгоспу Віктор Туринський каже, цю партію деревини 100 кубометрів сортували за діаметром. Тобто є діаметри такі, ну, невеликі діаметри, які були б зручні для роботи, ну, ти поняв, мабуть, без техніки, щоб ручну можливо щось поправляти, щось технікою. Віктор Туринський каже, з початком повномасштабного вторгнення Росії лісівники не припиняли заготовляти деревину для військових. Мають постійний її запас, щоб відправляти за запитом. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.